Хотілося б повідомити для мешканців нашого міста, що за адресою вулиця Лоцманська, 22А, найближчим часом запрацює пункт обігріву. Пункт обігріву почне працювати приблизно з 1 грудня і продовжиться це до 31 березня, якщо температура навколишнього середовища або повітря буде прогріватися і більше, становитиме більше 10 градусів вище нуля. У пункті обігріву можливо випити чаю з печивом, можливо скуштувати страви з продуктів швидкого приготування, також можливо за необхідністю та за бажанням прийняти душ, змінити одяг. Якщо людина знаходиться в тяжких життєвих обставинах, може скористатися кімнатою відпочинку, тобто залишитися на ніч. Пункт обігріву на даний час розраховано на 9 ліжкомісць, але за необхідністю ліжкомісця можуть збільшуватися. Тобто ми будемо намагатися сприйняти в цьому році ту кількість, яка буде звертатися до нас за допомогою. Даже если она находится в лекарстве, социальные пациенты.